Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Ірина Марченко, а передовсім про таке. У Смілі продовжують ліквідовувати наслідки ворожого обстрілу. За незаконні дії правоохоронці Умані затримали працівницю ТЦК. Доброволець із Канева Олег Шостік розповів, як потрапив до лав Збройних сил України. У Смілі триває ліквідація наслідків ворожих атак, що сталися в Досвіта 15 серпня. Разом із міською владою, профільними службами очільник області Ігор Табурець координував подальшу роботу. В Смілянській об'єднаній територіальній громаді два влучання здійснені в мирні об'єкти. Один об'єкт – це підприємство, абсолютно цивільне підприємство з виробництва кераміки, яке ще навіть щойно запустилося. І інше – це взагалі соціальний об'єкт в лікарні, де лікуються пацієнти, абсолютно цивільні пацієнти, де лікарі, де всі саме в цей час перебували, звичайно, в тривожному стані, але сам факт, що це цивільні, ми бачимо ці два прильоти. На щастя, у нас все відбулося без жертв, тобто ми не маємо ні загинувших, ні поранених, але дуже значні ушкодження інфраструктури. Зокрема, в лікарні там практично немає жодного цільового вікна. Ключове завдання нині – відновлення водопостачання міста, наголосив Ігор Табурець. Ремонтні роботи орієнтовно триватимуть 4-5 діб. А поки що воду подають за графіком з 9 до 12 та з 17 до 21. 16 серпня технічну воду можна набрати в цистернах за адресами, які ви бачите на екрані. Для постраждалого медзакладу разом із ДСНС області питання водопостачання закрили в день обстрілу. В Умані правоохоронці затримали працівницю територіального центру комплектування та соціальної підтримки. За даними слідства, адміністратор групи зв'язку підрозділу забезпечення ТЦК пообіцяла за 6200 доларів вплинути на вирішення питання щодо визнання військовозобов'язаного непридатним до військової служби із подальшим виключенням з військового обліку з метою ухилення від призову під час мобілізації та безперешкодного перетину державного кордону України. Під час проведення процесуальних заходів у затриманої вилучили 700 доларів неправомірної вигоди, довідку ВЛК та тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Червонослобідська територіальна громада Черкаського району переспрямувала бюджетні кошти з ремонту доріг на закупівлю 10 антидронових рушниць. З їхньою допомогою бійці 118-ї окремої бригади територіальної оборони боротимуться з ворожими дронами. Про це повідомив очільник регіону Ігор Табурець. За його словами, вкотре підсилили тероборонівців і наш батальйон із партнерами. Цього разу двома автомобілями типу «Багі», трьома квадрокоптерами, системою навчання пілотів FPV-дронів і комплектом управління ударними дронами для пілотів. Добровольці з різних куточків Черкащини стали на захист України після нападу РФ. Один із них – канівець Олег Шостік, історик та підприємець, а після 24 лютого – доброволець і молодший сержант 72-ї ОМБ імені Чорних Запорожців. Разом із сином він відстоює нашу незалежність на передовій. З інтерв'ю «Дніпровій зірці» воїн започаткував рубрику «Канівці на лінії фронту». До 22-го року Олег Шостік був приватним підприємцем. У молоді роки, каже, займався історією та археологією, працював у музеях Канева та області. Згодом на станції юних туристів. Водили дітей в походи. І саме хочу дійсно заінспектувати те, що той досвід ходіння в гори дуже-дуже сильно допомагає нам зараз заходить на передову, заходить на нулі. У перший день повномасштабного вторгнення, як і інші чоловіки, прийшов до військкомату, аби стати до лав Збройних сил України. Щоправда, тоді не вдалося. Зважаючи на це, чоловік долучився до добровольчого формування канівців. Територіальна тероборона і досить певний час, більше ніж півроку, я знаходився в лавах цієї територіальної оборони. Потім мій син в 22-му році, коли у нього народилася дитина, коли в дитині було вже доньки було 3 місяці, він вирішив підписати контракт.
Тоді ж син воїна Руслан підписав контракт на 3 роки і служив у 72-й бригаді. Під час однієї з розмов Олег Шостік захотів приєднатися до сина. Попри проблеми з хребтом, затягнутий процес прийому та відмови рідних, Олег домігся свого. У мене була телефонна розмова з сином. Я йому сказав, кажу, а що якщо я, як батько, попаду до тебе? Він такий довольний, щасливий був, каже, ти до мене. Давай. Ну і він приклав максимум зусиль для того, щоб я там опинився. Він вирішував питання, брав відношення і так далі. І відповідно, я пішов туди як доброволець, хоча ну, важко попасти в такі бригади взагалі, які, ну, бригади, бойові бригади, особливо тоді, коли ти маєш певні обмеження. На 100% підготуватися до війни неможливо навіть за сучасних реалій, додає захисник. Практичні знання, здобуті на тренувальних полігонах, і близько не можна порівняти зі справжнім полем бою. Коли ти з'являєшся на нулях, коли прилітають перші міни, перші снаряди, перші постріли, перші те саме, вони перекривають взагалі все. Ти починаєш фактично все заново. Немає у нас на Україні, взагалі немає ніде в світі такого полігону, через який би пройшли просто-напросто хлопці, були б 100% підготовлені до цієї війни, зайшли туди на позиції і чувствували себе комфортно. Поняття героїзму, описаного в історичних джерелах, пан Олег називає пропагандою, якою годували українців за доби СРСР. Сучасні військові на позиціях борються не за медалі, а виконують свої обов'язки. Насправді, спочатку хлопці роблять свою роботу безпосередньо. А потім проходить якийсь проміжок в часу і виявляється, що вони зробили те, що ну, вони герої. Тобто нема там такого, що називається, от, треба піти щось зробити, то як кажуть, піти на ДОТ, да, або ще на що-небудь, і там, типу, тобі чуть ли не дадуть звання якогось героя прочі. Ні, хлопці йдуть, виконують цю роботу, вони знають, що це треба зробити. Приїхавши на декілька днів додому, Олег помітив, що в тилу потроху забувають про війну. Тому захисник закликає допомагати армії та волонтерам. Адже заради нашого мирного життя чийсь рідний віддає своє. Народ не відчуває цієї війни. Народ, я не проти того, що вони там сидять в ресторанах, не проти того, що вони там сидять в кафешках. Це нормально. І людям треба відпочити. Я теж приїхав і я теж був в відповідних закладах. Але можна заказувати їжі в рази менше, випивки заказувати в рази менше. І ті кошти, які ти хочеш просто-напросто потратити в цьому закладі, просто частину цих коштів перераховувати безпосередньо на армію, на Збройні Сили, передавати волонтерам, які, ну, наприклад, знають, що треба купляти і як треба купляти. Повне інтерв'ю із канівцем можна знайти на каналі «Дніпрової зірки» в YouTube. Ірина Марченко, служба новин телеканалу «Ільдана». У Міноборони наполегливо просять не поширювати у чатах, месенджерах та соцмережах особисту інформацію про полонених і зниклих безвісти українських військовослужбовців. Зокрема, прізвище, ім'я по батькові, назву військової частини, позивний, звання тощо. Ці дані можуть надати ворогу причини завищити вимоги до обміну, погіршити умови утримання полонених. Опубліковані відомості також інколи несуть загрозу бойовим побратимам захисників, наголошують у відомстві. За потреби звертайтеся до уповноважених державних інституцій, які опікуються питаннями пошуку та обміну полонених. Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими, що діє на базі ГУР Міністерства оборони України. Громадські приймальні штаби у Києві, Вінниці, Львові, Миколаєві, Харкові. Воювати без якісної медицини неможливо. Тримати галузь у строю реально за належної фінансової підтримки. Так, фінансування з обласного бюджету та субвенції з міського дозволяють оновлювати матеріально-технічну базу Черкаської обласної лікарні у цей складний час, прокоментував ситуацію директор закладу Віталій Шило. В минулому році це близько 80 мільйонів, в цьому році також сума десь порядка 40-50 мільйонів. І це ще, я думаю, що рік не закінчився, ще щось буде. Да. Завдяки цьому ми досить сильно оновили обладнання медичне. Це лапароскопічне обладнання для виконання ендоскопічних операцій. Також вдалося придбати діагностичне обладнання та комп'ютерний томограф для офтальмологічного відділення, яких в Україні обмежена кількість.
Це дозволяє надавати послуги з обстеження пацієнтів безкоштовно. Попри війну, тут функціюють 26 відділень, як і до повномасштабного вторгнення. Кадри потрібно готувати. Потрібно готувати для закладу, для специфіки роботи і так далі. На початку війни, я вам скажу, що у нас небагато фахівців виїхали, вони повернулись. Буквально пару лікарів, які не повернулися, не працюють. Також молодший медичний персонал, медсестри, не так багато виїхали і не працюють. На період, скажімо так, самих активних бойових дій у нас було прийнято на роботу більше 140 медичних працівників. Серед персоналу є й внутрішньо переміщені особи, додає директор лікарні. Лишається потреба у вузькопрофільних спеціалістах. Не вистачає нефрологів, хірургів та нейрохірургів. Унаслідок війни актуальним є розвиток паліативної допомоги та створення бази реабілітологів. Заповнити кадровий голод можна завдяки молодим фахівцям. На сьогоднішній день, як ви знаєте, президент бачить і міністр охорони здоров'я, щоб в кожному лікувальному закладі було відділення як паліативної допомоги, так і відділення реабілітації. Але є вимоги Національної служби здоров'я, згідно яким повинен бути перелік оснащення, а також певний кадровий склад цього відділення. Обласний благодійний забіг пам'яті загиблих воїнів відбудеться у Черкасах. 27 серпня о 9:00 усі охочі бігтимуть вулицею Хрещатик за маршрутом Площа Слави – Палац Одружень. Про це інформують в установі «Спорт для всіх». У заході братимуть участь вікові групи 12-14 років, 15-17 років, 18-39 років та 40+. Благодійний внесок від 1 гривні та за можливості. Зібрані кошти спрямують на підтримку Збройних сил України. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Дякую за вашу увагу та довіру. Бережімо одне одного, допомагаємо нашим захисникам і захисницям. Борімося, поборемо!